Без бюрократичної тяганини та черг. Так вже 9 років отримують державні послуги українці. Мережа ЦНАПів сьогодні – це 2300 точок доступу до адмінпослуг та понад 900 центрів. Один з ЦНАПів працює в Кам'янському. Там щороку обслуговують понад 250 тисяч клієнтів. Їм доступні більш як 450 послуг – від адміністративних до соціальних. Деталі у наступному сюжеті. Адміністраторка Яна Дєшкіна працює у Кам'янському ЦНАПі вже 4 роки і пишається, що вона частина професійної та дружньої команди. Жінка розповідає, щодня півсотні адміністраторів центру обслуговують з пів тисячі клієнтів. Людина звертається, ми розглядаємо його питання, допрацьовуємо, перевіряємо. Якщо людина потребує письмово, ми відповідаємо письмово, навіть поштою, якщо є таке бажання. Дуже багато нових технологій, видача ID-паспортів, є малятка, у нас дуже гарна послуга нова. З кожним роком намагаємося бути кращими. Наразі у Кам'янському ЦНАПі доступні понад 400 послуг. Скористатися ними можна як у головному офісі центру, так і трьох його філіях. Мережа зручних офісів щороку обслуговує більше як 250 тисяч мешканців громади. Зокрема, люди активно користуються комплексною послугою «Е-малятко» та ID-14, отримують біометричні паспорти і посвідчення водія. Да, все в порядку, вежливо обслуговують, все хорошо. У Кам'янському перший ЦНАП відкрили у 2015 році. На сьогодні центр входить до п'ятірки кращих в Україні. Вважається новатором у впровадженні сучасних сервісів та послуг. Днями працівники ЦНАПів України відзначили 9-ту річницю від дня заснування. Привіталися святом і колектив Кам'янського центру адмінпослуг. Це наша гордість. За дорученням міського голови я теж вітаю наші ЦНАПи. Вважаю, що це дуже добрий досвід, який сьогодні є в нашому місті, як якісно зробити послуги для наших мешканців. Кам'янський центр адмінпослуг не лише активно впроваджує і розвиває нові сервіси та послуги, а й ділиться досвідом з іншими регіонами України. Анна Шостак, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий».